Належне каналізування досі залишається гострою проблемою для нашого міста, кажуть експерти. Наразі до мережі підключено лише більше половини території. Багато околиць не каналізовані. Це район Клокучка, Роша, Ленківці, Садгора. Боюся когось забути, Кемпінг. Якщо рельєф міста дуже складний, дуже різні перепади висот, і для того, щоб зробити каналізування міста, я як мешканець неканалізованого району, розумію, що тут необхідний час і великі кошти. Тому це є одна з основних причин – це складний рельєф міста і відсутність належного фінансування. Зрозуміло, що громада своїми силами не в змозі вирішити це питання. Водночас чернівчани самостійно вирішують питання, викопуючи вигрібні ями та користуючись забрудненими колодязями. Мешканка житлового району Роша Зоя Білівська розповідає, вже почали збирати підписи на створення спілок. Хоча і стурбовані імовірною вартістю внесків, співпрацювати готові. Тільки обходимо сусідів, хто згідний, усі запитують, а скільки це буде коштувати. Вона боїться вступати в цю спілку, а вдруг і потім за суму таку скаже, що вона не зможе заплатити. Аби конкретніше було, яка сума буде, що буде, як буде, люди згідні, всі згідні. Я живу зовсім недалеко від міста, в кінці Київської, там де та аптека. І так можна сказати, що це рядочком, ніхто за нас не хоче думати. Наскільки забруднена земля, наскільки забруднена вода. Я би дуже хотіла і просила, щоб допомогли нам в цьому питанні. Наступний крок – очищення води в каналізації. Експерти вже мають кілька пропозицій, одна з яких – встановлення локальних очисних систем в таких районах. Для того, щоб не тягнути через все місто ще один раз ці труби, про котрі я сказав, спочатку мережу, потім колектори, то можна робити локальні товариства, створювати локальні очисні споруди на невеликі об'єми, навіть на кілька кубічних метрів на добу, і таким чином на виході мати очищену воду. Ці установки працюють і в Чернівецькій області, і ще в 15, по-моєму, країнах світу ця технологія працює, при тому дуже приємно і дуже важливо, технологія українська. А поки проект на стадії обговорення, екологічна ситуація довкола каналізування міста, а відтак і стану річки Прут, продовжує погіршуватись, наголошують екологи. Призвело і призводить, і буде призводити, в першу чергу, це до порушення санітарно-гігієнічних вимог криниць, які є джерелами водопостачання в неканалізованих районах, і до забруднення малих річок. Це Клокучка, Мольниця, Шубранець, Кися, Потід, які є притоками транскордонної річки Прут. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».